Вакцинація від ковіду продовжується. В кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги працюють кабінети щеплення. Окрім того, я хочу зауважити, що дуже важливо робити вакцинацію не тільки від ковіду, а і від усіх інфекцій згідно календаря щеплення. Що стосується дорослого населення, хочу нагадати, що обов'язково треба проводити ревакцинацію від дифтерії та правця кожні 10 років. Якщо доросла людина не пам'ятає, коли вона востаннє робила щеплення, їй слід прийти до будь-якого центру первинної медико-санітарної допомоги і зробити щеплення від правця та дифтерії. Особливо це стосується наших чоловіків та жінок, які боронять нашу країну в рядах тероборони, в рядах Збройних сил України. Тобто це вакцинація буде дуже доречно для них.